Вітаю, друзі! Сьогодні ділюсь рецептом неймовірно смачних картопляних галушок з начинкою всередині. Погляньте, яка краса! Соковиті, ніжні, зверху із рум'яними шкварками, за вуха від такої смакоти не відірвати, а так просто готувати. Тут у мене рівно 1 кг вчорашнього відвареного картопляного пюре. Забагато наварили, не з'їли. Якщо будете відварювати безпосередньо перед приготуванням, то зливайте повністю воду. Зайва волога не потрібна. Так, менше борошна потрібно буде додавати. Посоліть та додайте трохи вершкового масла або сметани. Молока додавати не потрібно. Зайва волога тут ні до чого, ви зрозуміли. Одне яйце, зовсім трохи солі, 1 чайна ложка, бо пюре у мене вже солене. І додаю борошно. На 1 кг пюре це 2-3 склянки борошна. Склянки по 250 грамів. Борошно додаю невеликими порціями. Спочатку вимішую ложкою, потім рукою. Кількість борошна залежить від густоти картопляного пюре, від сорту картоплі, але тут головне не передати його. Має піти не більше 3 склянок борошна на 1 кг картопляного пюре. Тісто має залишатись м'якеньким і майже не липнути до рук. Довго вимішувати його не потрібно. Обов'язково залишаю його на 20-30 хвилин, щоб тісто відпочило. А тим часом готую начинку та засмажку. Вона може бути любою, так як у мене сьогодні гриби з цибулею. Замість цибулі можна натерти сир твердий, приблизно 100 грамів. Ще смачніше буде, або ж з фаршем та зеленню. У мене це 700 грамів шампіньйонів, які я порізала кубиком, посолила, поперчила. Тільки важливо не пересушити їх, вони мають залишитись соковитими. І окремо від грибів обсмажила 2 дрібно нарізаних цибулини до ось такого апетитного рум'яного стану. Теж посолила, звісно ж, і поперчила. Ще приблизно 1 столову ложку такої цибулі я залишила, щоб додати зверху на готові галушки. Обов'язково начинку скуштуйте, вона має бути смачною. Я додаю ще трохи чорного меленого. Ще крім цибулі, зверху галушки потім присиплю та змащу підсмаженими шкварками. Для цього невеликий шматок сала чи грудинки нарізаю і обсмажу його. Поки тісто відпочивало, засмажка для присипки та начинка готові. Поверхню припиляю борошном, тісто розділяю на 4 частини. І далі усе просто як на вареники. Розкатую тісто у вигляді ковбаски, розрізаю на рівні шматочки шириною приблизно 2 см. Кожен обвалюю в борошні, розкатувати тісто не потрібно. Всередину начинка, зліплюю краї і формую у вигляді кульок. І так з усім тістом. Ще хочу додати, що такі галушки можна заморожувати, точнісінько як вареники. Це дуже смачно. Відварюю галушки у підсоленій воді, в яку додала 1 лавровий листок. Галушки закидаю обов'язково в окріп. Одразу накриваю каструлю кришкою. Вогонь в цей час максимальний. Як тільки закиплять, кришку знімаю. Вогонь далі постійно нижче середнього і періодично помішую. З моменту закипання варю 8-10 хвилин, залежно від розміру галушок. Коли вже зварились, зверху присипаю рум'яними смаженими шкварками, апетитною цибулею та зеленню. І поки вони ще гарячі, кличу усіх швиденько за стіл. Це неймовірно проста, смачна та доступна страва. Ну подивіться, які вони соковиті. Ніжне картопляне пюре, ось так із шкварочкою, смажені гриби всередині. А якщо такі самі приготувати із фаршем, друзі, впевнена, що якщо ви приготуєте хоча б 1 раз, ви будете готувати їх знову та знову. А можливість експериментувати із начинками додасть неповторність та різноманітність звичайним простим стравам. Усім бажаю смачно їсти, бути здоровими, миру, любові, достатку. Усім пока!